рядом со Спелио санаторием мы проживали и уехали на следующий день после того, как ракета перебила напополам это здание. У нас вылетели окна, двери. Перед этим тоже было попадание возле нашего дома, в соседний подъезд, возле подвала. Олена Серба розповідає, переїхала із Соледару Донецької області на Хмельниччину через 2 місяці після повномасштабного вторгнення Росії, після того, як російська ракета впала біля її будинку. Нічого не це біло. Всі дома розбиті, больниці нету, школа, говорять, пострадала, ну не сильно. Белокаменку стерли вообще с лица земли там. Все дома загорели полностью, одни коробки. Это селище, как так? Ну, это наш Соледар, ну, как сказать, как вот город и село. А там вот тоже город и как пригород. Про життя до повномасштабного вторгнення Росії жінка розповідає. Я работала в газовой службе до декрета, а мама у меня всю жизнь в Артем-Сале. Багато людей так от працювали. Да? Очень много людей, практически все. Мама моя работала на шахте «Гигант». Дружно жили. У нас там очень красиво. Хоть и маленький город, но он очень красивый. Сейчас там ничего нету целого. Ни одного здания. Олена Серба каже, про рідне місто усі ці місяці дізнавалася від друзів, яких, за її словами, там залишилося багато. Зв'язок з ними обірвався в кінці грудня. Там зараз ужас, там люди, які вмирають, їх хоронять просто возле домів. Там нету ні світу, ні води, газ відключили вже давно. У них стояли генератори по підвалам. Там є пункти обігріву якісь, крім того, що вони в підвалах ще? Є, але нереально до них дійти. Нереально, тому що ведуться уличні бої, тобто може десь зацепити. Як жили до евакуації з Соледару, Олена Серба розповідає. В самому підвалі. В самому підвалі ми теж там 5 днів прожили. З дітьми, поки у мене менша дочка, не почала убігати з підвалу. Нас муж розбудив, говорить, часа в 4, говорить, буде обстріл. Ну, ми вже знали, що приблизно в 4, в 5 утра. Ми встали в 3. А в начале 4-го мы просто не успели выскочить, нас вынесло волною. Мы под эту волну выбегали с детьми, мы их накрыли пледами, закрывали собой, потому что сыпались и стекла, и балки, и палки. Олена Серба каже, мріє повернутися в рідний дім, навіть якщо він зруйнований. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.